Інша пригода трапилася близько опівночі по вулиці Немирівське шосе. Водій автомобіля Volkswagen сірого кольору не дотримався безпечної швидкості руху, не впорався із керуванням і здійснив наїзд на інформаційно-вказівний знак. Опору зовнішнього освітлення та дорожній відбійник, який наскрізь пройшов через салон автомобіля. Внаслідок ДТП елементи благоустрою та автомобіль зазнали пошкоджень. На місце події прибула карета швидкої медичної допомоги та екіпаж патрульної поліції. У результаті чого на водія було складено 2 протоколи про адміністративне правопорушення. А саме за статтею 124 за вчинення ДТП, за статтею 130 керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Бійці ДСНС за допомогою спецобладнання розрізали кузов автомобіля та уламки дорожнього відбійника. До проведення даних робіт від ДСНС залучались 3 чоловіки особового складу та 1 спецавтомобіль. Шановні водії, закликаємо вас не порушувати закон. Пам'ятайте, що нетверезий керманич – це загроза для життя та здоров'я усіх учасників дорожнього руху.